так, від постійних обстрілів горить Донецький степ під окупованою Горлівкою. Росіяни б'ють тут безупину, намагаючись вибити наші тили. У супроводі офіцера 24-ї бригади імені короля Данила ми їдемо на позиції поблизу Торецька. Це місто і сусіднє селище Нью-Йорк зараз найбільше потерпають від російських снарядів та ракет. По Нью-Йорку насипають і прям ракетами. Артилерія – це таке, от іменно скидають ФАБи, КАБи, ракети прилітають і по адміністративним будівлям, по п'ятиповерхівкам. Так тліють залишки приватного будинку, в який напередодні влучила російська керована авіабомба. Його господарям окупанти не залишили жодного шансу вижити. На сусідній вулиці теж руїна після нальоту. І теж є загиблі. Поки російська авіація та артилерія мовчать, тутешні комунальники поспішають розібрати завали та відновити електропостачання. В Нью-Йорку залишилось ще чимало жителів. З наших позицій окупована росіянами Горлівка, мов на долоні. Але на відміну від Нью-Йорка та Турецька, місто здається абсолютно неушкодженим. Бити по житлових кварталах в українських вояків рука не піднімається. Це наш. А так на позиціях закінчується нетривала тиша. Стрілецькі бої під Горлівкою точаться майже постійно. Зараз задимлено, бо пожару наробили. Ну, треба бути акуратним, тут дивитися, спостерігати. Ну, таке. Така наша робота. Ну, тут в основному такі стрілецькі бої арта, так? Стрілецькі арта постійно б'є. Постійно йде мінометка. Лупить, коротше. Є чим зайнятися. Стріляємо, все. Відбиваємося. Ігор один з тих, без кого піхоті в окопах було б значно складніше. Його розрахунок прикриває позиції цілодобово. Аби впевнено і точно бити по цілях, всі міни заздалегідь переважені і промарковані. Ігор каже, така педантичність цілком виправдана. Буде великий розліт. Якщо буде більше 10 грам, буде, вже буде розліт. Нам треба, щоб кучно воно було, все. Ціль мінометників – ворожа піхота, яка накопичується в окопах. У швидкому темпі розрахунок накриває російські позиції. Його вогонь коригує колишній фітнес-тренер В'ячеслав. Завдяки злагодженій роботі, а головне – ретельній підготовці до неї, міни лягають точно по цілях. Ось ми стрибаємось по окопам і ось буквально в зоні враження. 800 рівно 0,027. Я готовий. Ціли 800. Давайте. Ще недавно Тарас був звичайним піхотинцем, але залюбки освоїв міномет. Пораненим ще на початку війни влітку 2014-го боєць побував в полоні росіян. І тому чітко знає, за що і проти кого воює. Я хочу, щоб минуло все назад, щоб могло нормально вчитися люди, щоб могло працювати, щоб було як і раніше. Наші їх розібрали за 4 години. Що, як то кажеться, люди насолоджувалися життям, а не просто виживали. Я хочу іменно того. Для своїх дітей, ще, як кажеться, для своїх батьків, поки вони живі. На передовій ці хлопці без ротації вже понад 1.5 роки. Поранені, втомлені, змучені. Але незламні. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, Володимир Халуїмов. З Донецького напрямку подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.